Регіональний центр підтримки технологій та інновацій відкрили на базі Дніпровського національного університету залізничного транспорту. Такий центр являє собою міжнародну патентну базу даних. Перш за все, проєкт корисний для винахідників. Він допоможе науковцям визначити унікальність своєї ідеї, зрозуміти, як свій винахід можна захистити та комерціалізувати. Центр підтримки технологій та інновацій – філія Державного центру інтелектуальної власності, який створили минулого року при Міністерстві економіки України. В ведучих університетах України є велика інтелектуальна власність в виді винаходів на корисну модель, патентів і так далі, які розроблені вченими. Але, на жаль, 99% цієї роботи, яка проведена, і серйозної роботи, наукової роботи світового рівня, вона зберігається на полицях університетів тільки з-за того, що ми не інтегровані в міжнародний простір інтелектуальної власності, і до наших цих розробок, до нашої інтелектуальної власності немає доступу міжнародних наукових баз. Є предметні речі, які на сьогоднішній день, з якими працює Центр підтримки технологій та інновацій, і ми дійсно допомагаємо їм у сфері інтелектуальної власності почуватися себе захищеними і створюємо всі умови, щоб ці продукти комерціалізувалися на міжнародних ринках.